Слава Ісусу Христу! Мир та благословіння нашого люблячого, всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого, хай буде з вами усіма в цей вечірній час. Вітаю святом покрови, з Днем захисника України, і хай Господь ляс на кожного з вас благослови, благословить на мирне, спокійне життя, на перемогу над силами ворожими. І що ж, розпочинаючи цей вечір, ми з вами розпочинаємо із духовного псалма. 419 сторінка із співанником, 419 сторіночка, веди нас, Марії, веди і збережи, як свого часу захистила жителів цар Горони Константинополя. 419 сторінка. Прославимо маму, що кличе до храму, ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, зустрічаємо сина, урочиста хвилина, зачерпемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаємо без Бога, людина убогая. Веди нас, Маріє, веди. Ми знаємо без Бога, людина убога, веди нас, Маріє, веди. Де мати цариця, жита і пшениця, лиш віру в серці збуди, крім Господа Бога, нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога, нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди. Без нашого Бога ні крок до порога. І з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога. І з нами, Маріє, веди. Прославимо маму, що кличе до храму, ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Марія шпильно зберігала все сказане ангелом, роздумуючи в своїм серці. І марні руки, другі руки, де на затиніше, зберігала все те, що ангел Божий сказав їй. Раї, благодатна, освої з тобою, і з тебе народиться Спаситель світу.